Коронавірус мутує удвічі швидше, ніж науковці передбачали раніше. Зміни відбуваються щонайменше раз на тиждень, повідомляють британські вчені з університету Бата. Проте без паніки, мутації не завжди допомагають вірусу виживати. Деякі зміни навпаки, настільки невдалі, що штам зникає так само швидко, як з'явився. Новий штам коронавірусу «Мю» або B.1.621, який у ВООЗ називають таким, що викликає інтерес, вперше виявили у січні у Колумбії. Нині його зареєстрували вже у 39 країнах світу, зокрема у США, Великобританії, Південній Кореї та Росії. Загальна частка інфікувань цим штамом у світі наразі низька – менше 0,1%. Утім, число людей, які підхопили «Мю», стрімко зростає в Колумбії та на Еквадорі і складає 39,13% відповідно від загальної кількості заражень на коронавірус. Як стверджують у ВООЗ, варіант «Мю» об'єднує у собі одразу кілька мутацій, зокрема ті, які є у південноафриканському бета-штамі, що потенційно може допомогти «Мю» інфікувати навіть людей з антитілами. Та це лише попередні результати досліджень. Наразі випадки «Мю» фіксують у світі епізодично. Про більші спалахи відомо тільки у Південній Америці та Росії. В Україні тим часом зростає кількість хворих на COVID-19, зокрема на штам Дельта. Ним інфікувалися щонайменше 855 людей. Найбільше випадків зараження цим варіантом виявили в Чернівецькій, Одеській, Рівненській, Івано-Франківській і Тернопільській областях, повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Окрім того, за словами заступника Харківської облдержадміністрації Михайла Черняка, Дельта домінує серед нових інфікувань коронавірусом на Харківщині. Зростає кількість госпіталізованих пацієнтів. В антилідерах – Чернівецька область, де лікарняні ліжка з киснем вже завантажені на понад 37%. А от вакцинація від коронавірусу просувається повільно. І хоча ми нарешті маємо мінімально очікувані з боку ВООЗ 10%, щеплених двома дозами українців, якщо не прискоримося до листопада, 2-2,5 мільйона доз вакцини AstraZeneca доведеться викинути на смітник, підрахував український аналітик Євген Істрєбін. За останні 7 днів використали всього 54 тисячі доз Астри, а в залишках – 3 100 000 доз. З такими темпами колоти можна 57 тижнів, але вакцини мають термін придатності. 2 000 000 доз спливають 31 жовтня і 1 000 000 доз 30 листопада. Таким чином усе, що не встигнуть вколоти, треба утилізувати. І з наступного тижня Україна повертає ряд карантинних обмежень, які не діяли через те, що вся територія країни була у зеленій зоні. Про це повідомив голова МОЗ Віктор Ляшко. Та вже зараз показники захворюваності на COVID-19 в Києві та трьох областях – Чернівецькій, Луганській і Херсонській – перевищують допустимі. Відтак найближчим часом МОЗ планує перехід України із зеленої зони в жовту із більш жорсткими обмеженнями. Відповідне клопотання вже подали до Кабміну. Рішення щодо запровадження нових обмежень може бути прийняте з 13 вересня. Про закриття транспорту наразі мова не йде. Натомість заборонені масові заходи за участю більше однієї особи на 4 квадратні метри у будівлі чи на території, де вони заплановані. Кінотеатри та заклади культури мають бути заповнені не більше, ніж наполовину. Спортзали можуть працювати, але за умови, що на 10 квадратних метрах перебуває лише одна людина. Якщо ж говорити про червоний рівень епіднебезпеки, його можуть впровадити не раніше листопада, зазначав раніше головний санітарний лікар Ігор Кузін. Наразі підстав для цього немає, кажуть у МОЗ. А тепер хороша новина від науковців із Королівського коледжу Лондона.
повна вакцинація від коронавірусу не лише суттєво зменшує ризик інфікування, важкого перебігу COVID-19 та смерті, а й вдвічі знижує ймовірність того, що хвороба переросте у так званий довгий COVID. Більшість хворих на COVID-19 одужують протягом місяця. Утім, за різними оцінками, до третини пацієнтів все ж можуть страждати бодай від одного симптома захворювання ще кілька тижнів, а то й місяців після одужання. До слова, у чверті пацієнтів, які страждають від довгого COVID, підвищується ризик виникнення серйозних проблем із нирками. Йдеться у дослідженні американських науковців. Та повернімося до відкриття британських вчених. Ті проаналізували дані близько мільйона людей, які отримали дві дози антиковідної вакцини. Згодом про інфікування коронавірусом повідомили лише 0,2 повністю імунізованих пацієнтів. Але вкотре нагадаємо, що після появи особливо заразної дельти цей показник вже не має такого принципового значення, як раніше. У Королівському коледжі Лондона заявили, лише у 5% щеплених двома дозами розвинувся тривалий COVID. У невакцинованих ця цифра складає 11%. Всесвітня організація охорони здоров'я визнала необхідність щеплення третьою дозою антиковідних вакцин, але не для всіх. Донедавна організація ставилася до заяв науковців про доцільність щеплення додатковою дозою досить скептично. Ба більше, навіть вводила мораторій на бустер через те, що у країнах третього світу не всі громадяни отримали бодай одну дозу. Тепер же директор Європейського регіонального бюро ВООЗ Ханс Клюге визнав, третя доза, цитата, «не розкіш, яку відібрали у тих, хто все ще чекає першого щеплення, а спосіб захистити людей із найбільш уразливих груп». За класифікацією Центру із контролю та профілактики інфекційних захворювань США, це насамперед люди з онкозахворюваннями літнього віку, ті, які перенесли трансплантацію органів, або ж хто приймає ліки, що пригнічують імунітет. Їх імунна система є дещо лінивою, кажуть фахівці, і може потребувати додаткового стимулу для належної відповіді, а отже захисту. Утім, говорячи про більшість людей, наразі немає рецензованих наукових досліджень, які б вказували, ніби двох доз недостатньо.